Що ти робиш, коли під час уроку чуєш сирену? Я говорю вчительці, що в мене сирена, виходжу з зуму і в коридор іду. Мене звати Арсеній, мені 12 років. Мій улюблений рок – це географія та хімія. Ми з батьками поїхали з Києва. Ми тут вже перебуваємо півтора місяці майже. На уроки я заходжу, але не вмикаю камеру, тому що в мене іноді буває поганий інтернет, і в мене буде дуже сильно включити, якщо в мене буде включена камера. Мене звуть Маріанна, мені 10 років. Зараз мені подобається те, що уроки починаються о 10-й годині, і я встигаю все зробити і виспатися. У мене завжди по 4-5 років, а зараз по 2-3. Мене звати Іванка, мені 9 років. Я займаюся онлайн щодня. Я мрію, щоб закінчилась війна, і її ніколи не було. Мені не дуже зручно по онлайн-уроках навчатись. Я не можу побачитися зі своїми друзями, порозмовляти з ними. Мене звати Мирослава. Що тобі включає тато? Садочок. Я дивилася про космос, слухала казку. Я найбільше сумую за бабусею. Вона у Києві залишилася. І за гуртками теж. За цим, що було нормально до війни.